Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила розповісти вам про метод Сузукі. Як ви вже напевно знаєте, я пішла навчатися за цим методом. І в цьому відео я розповім про метод навчання, філософію Сузукі, а також чим цей метод сподобався мені. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатись на мій канал і продовжуйте дивитись це відео. Почну я з того, що я шукала методику, яка б дозволила мені навчати дітей грати на скрипці в ігровій формі. Як відомо, увага і концентрація дитини тривають зовсім недовго, тож їх постійно потрібно переводити з однієї активності на іншу. Як на мене, в методиці Сузукі є і ігрові моменти, і елементи фізичної активності, і філософія. Всі вони в ній гармонійно поєднані, щоб досягнути основної цілі, а саме розкриття талантів дитини. Як відомо, Сініті Сузукі казав, що кожна дитина може грати на скрипці. Колись його вразила думка, що всі японські діти досконало знають японську мову. І не лише японські, а всі діти в світі вільно володіють своєю рідною мовою. Він вважав, що всі діти, якщо їх вчити як слід, можуть досягти високого рівня навчання. Але таке навчання повинно починатись з першого ж дня після народження. Сузукі вважав, що метод, за допомогою якого дитина освоює рідну мову, містить в собі все необхідне для того, щоб навчити дитину грати на скрипці. Він назвав свій метод виховання талантів. Особистість кожної людини, тобто його здібності, образ мислення, почуття, формуються і відточуються в ході навчання, а також під впливом навколишнього середовища. Все це відображається на його обличчі, очах і проявляється в характері. Навколишній світ день за днем лишає відбиток на ньому, визначаючи кроки, які людина здійснює в житті. Саме так непомітно і складається його життєвий шлях. Сузукі вважав, що потрібно вчитися розвивати талант в ході освіти і виховання. Потрібно розуміти, що талант в області музики або в інших сферах людської діяльності не передається у спадок. Коли дитина народжується, в неї немає ніяких талантів. Людина – це продукт свого оточення. Життя змушує його пристосовуватись. Доля дитини знаходиться в руках батьків. З моменту народження все залежить тільки від психологічного впливу, який надає дитині навколишнє середовище. Тільки цим визначаються всі його здібності і таланти. Немає потреби шукати в дитині якісь специфічні уроджені якості або таланти. Лише добре середовище впливає на виховання видатних здібностей. Я з цим повністю погоджуюсь. А що ви скажете, друзі? Напишіть в коментарях. Де б не народилися діти – в західних странах, на Сході або в Африці, вони виховуються відповідно до притаманної цим країнам культури. Діти пристосовуються до різноманітних обставин і виховуються в залежності від тих чи інших якостей батьків. Будь-який результат має свою причину. Наслідком неправильного виховання стають негативні риси особистості. А добре виховання і освіта приводять до розвитку високих почуттів, шляхетності і чистоти помислів. Всі діти прилаштовують життєві сили свого організму до відповідних умов навколишнього середовища. Відділення школи виховання талантів розкидані по всій Японії. Туди приймають кожну дитину без усіляких попередніх іспитів. Їх принцип заснований на передумові, що талантами не народжуються, і що кожна дитина може розвинути в собі здібності шляхом постійного тренування. Їхня задача полягає в тому, щоб з самої колиски
виховувати в дітях шляхетність духу, прививати їм високі цінності. В їхній школі вони досягають цього за рахунок навчання гри на скрипці. Всі викладачі у школі виховання талантів слідують цьому курсу. Разом із батьками вони не жаліють сил, щоб діти виросли порядними людьми. Цікаво, що в наших школах є відбір. Звісно, часом це просто формальність, але все ж таки. Також деякі викладачі, на жаль, з часом відбивають охоту у дитини навчатися музиці. Або нецікавим підходом, або іноді і жорстоким поводженням. Напишіть в коментарях, які у вас були викладачі і відношення до навчання музиці. Так як і деякі батьки вважають, що здали дитину в музичну школу і можна зняти з себе відповідальність за подальше навчання. Мені, наприклад, повезло з моєю першою вчителькою. Вона любила дітей і була дуже чемною і доброю. Завжди цікаво проводила уроки. Я дуже вдячна Лілії Михайлівні за те, що вона привила мені любов до музики і скрипки. На жаль, вона хворіла, в неї був рак, тому її вже нема в живих. Так як в моїй родині не було скрипалів, вдома я займалася самостійно, як уміла. Мої рідні слухали мене із задоволенням, і це також вплинуло на мій розвиток і подальше навчання. Друзі, напишіть про свій досвід навчання або досвід своїх знайомих у музичній школі. Які у вас були викладачі? Який підхід у них був до навчального процесу? Розкажу вам про дивовижний випадок, який стався у відділенні на Кацугаві. Серед інших учнів там навчалася 6-річна дівчинка, у якої був церебральний параліч. Вона майже не контролювала праву половину свого тіла, і в неї була косоокість. Граючи пісню «Твінкл», вона доходила до останніх 2 нот першої фрази, і тут мимоволі її права рука смикалась, і смичок випадав з руки. Її вчитель звернувся за порадою до Сузукі. Сузукі порадив визнати цей факт і продовжити працювати. Вчитель терпляче продовжував свої уроки. І кожен день нескінченну кількість раз матері доводилося піднімати смичок з полу. Для неї це було нелегким випробуванням, але велика любов і наполегливість врешті-решт перемогли. Настав день, коли дівчинка змогла втримати смичок в руці до кінця п'єси. В порівнянні за короткий проміжок часу, 6 місяців, дівчинка навчилася грати пісню «Твінкл» з початку до кінця. Завдяки щоденним заняттям її права рука почала набувати сили і спритності. Мати і вчитель разом пройшли через це піврічне випробування. Неможливе виявилося можливим. Якби вони піддалися відчаю і здалися, ця здібність ніколи б до дівчинки не повернулась. На щастя, дівчина продовжила заняття музикою. В неї виправилась косоокість і вона почала нормально рухатись. Зрештою, вона подолала свою хворобу і стала на шлях зцілення. І все це тільки завдяки одній пісні і наполегливості матері і викладача. Музика стимулювала мозок і тіло дівчинки. Це було тією дією, яка зрештою зробила дівчинку здоровою і духовно, і фізично. Я вважаю цей випадок неймовірним. А що ви скажете, друзі? Напишіть в коментарях. Сузукі вважав, що для розвитку особистості молодим людям потрібно спілкуватися з видатними людьми, що при цьому спілкуванні вони переймають якусь частку серця і почуттів таких людей і починають наслідувати їх вчинки. Щоб досягнути висот мистецтва, отримати музичне чуття, абсолютно необхідна чистота духу. Коли Сузукі виповнилося 20 років, він відправився на навчання у Берлін і провів там чимало років. Він хотів знайти самого кращого вчителя гри на скрипці і знайшов його в обличчі професора Карла Клінглера.
Професор задавав йому додому складні музичні п'єси. Сузукі займався по 5 годин, але ніякого прогресу не ставалося. Він неначе вперся лобом у стіну. В ньому підіймався відчай. Все без користі. В мене немає таланту, думав Сузукі. Попутно він відвідував концерти видатних музикантів, які приносили йому ще більше розчарування. Але зрозумівши, що він ніколи не ставив перед собою задачу стати концертним виконавцем, а лише хотів пізнати таємницю мистецтва, він відігнав почуття відчаю і крок за кроком ішов до своєї цілі – стати гармонійно розвинутою людиною. Після довгих роздумів він врешті-решт зрозумів, що людина – це продукт середовища, яке його оточує. В кожній дитині можна знайти здібності. Річ лише в методиці навчання і в вихованні. Кожен може виховати у собі талант. Це залежить лише від належних зусиль, прикладених у потрібному напрямку. Чим менше людина працює над собою, тим менше виявляються її здібності. Як би не було важко, люди повинні прикладати зусиль, щоб накопичити і розвинути у собі видатні здібності. Які зусилля можна вважати правильними і достатніми? Після того, як ви засвоїли якусь дію, її потрібно повторювати знову і знову, поки ви не досягнете досконалості. Недоліки і слабкі місця в дітях зазвичай списують на характер або природу. І отже, нічого не роблять для їх виправлення. Але за 10 років, завдяки тренуванням, ці недоліки можуть перетворитися у свою протилежність – видатні здібності. Сузукі вірив, що якщо підійти до справи серйозно, то за 10 років будь-яка людина може виховати в собі будь-які здібності. Навіть за рік можна виправити багато недоліків, якщо поставити перед собою високу ціль. Якщо ж продовжувати вперто працювати на протязі 10 років, то можна досягти видатних результатів. У кожного є свої недоліки. Самий типовий полягає в тому, що ми говоримо собі «я хочу зробити це», але кидаємо справу на півшляху. Ця звичка сказується на всьому житті. Щоб розвинути в собі здібності, необхідні цілеспрямовані і активні дії. Якщо ці дії продовжувати всього декілька днів, ні про який успіх не може бути і мови. Тому одного тільки бажання без прагнення недостатньо. Межі людської досконалості немає. До самої смерті необхідно, не покладаючи рук, перетворювати свої недоліки в переваги. Цей процес може бути надзвичайно захопливим і цікавим. Причина, чому ми так легко говоримо на своїй рідній мові, в тому, що ми використовуємо її кожен день. Треба просто тренувати і розвивати свої здібності. Тобто повторювати необхідні дії раз за разом, поки вони не стануть природніми і простими. В цьому весь секрет. Здібності не можуть з'явитися без тренування. Їх потрібно виховати в собі. Це по силам кожному. Доста жалітись на відсутність таланту. Краще займіться його розвитком. Якщо ви не намагаєтесь розвинути свій талант, розраховуючи, що у вас його немає від природи, то це тільки ваша провина. Тренуючись кожен день, ви зміцнюєте свою енергію, сприйняття і почуття, і від цього ростуть ваші здібності. Якщо ви щось засвоїли і припинили займатися, то навичку не можна рахувати повністю засвоєною. Необхідно тренуватися і далі, поки потрібна дія не почне виходити природньо і просто. Чим більше практики, тим краще навичка. Саме так народжується талант.
Прикладайте зусилля, щоб самовдосконалитись. Це помилка вважати, що у вас від народження є деякі здібності, які розвинуться самі собою. Якщо якась дія здається вам легкою, то це свідчить лише про те, що ви розвинули її в ході тренувань до такої степені, що вона стала частиною вашої особистості. Праця і неустанне повторення закріпили її у вашій свідомості. Сузукі казав, що його навички самодисципліни лягли в основу методики виховання талантів. Він відкинув всі свої неправильні дії в минулому і замінив їх корисними і ефективними вправами. В більшості випадків, як тільки дитині вдається зіграти першу п'єсу, за нею дуже швидко і з наростаючою швидкістю слідують інші. Але просто так граючи одну річ за другою, не приносить великої користі, якщо не добиватися досконалості в кожній з них. Якщо дитина стверджує, я можу зіграти всі ці п'єси, то цього ще недостатньо. Якщо при цьому не виховуються музичні чуття, не відпрацьовуються тонкощі виконання. Цей принцип застосовується не тільки до музики, а й до будь-якої іншої діяльності. Дуже важливо розвинути здібність, що зародилася, до найвищого рівня. Сузукі радив, вивчивши одну річ, практикувати і відшліфовувати її кожен день на протязі приблизно 3 місяців. Якщо мова йде про гру на музичних інструментах, то в цей час Сузукі радив слухати записи найкращих світових виконавців. Скоро і твоя особиста гра почне покращуватись до тих пір, поки ти не досягнеш наступного більш високого рівня. Тут уже мова йде не про техніку, а про волю і серце. Здібності – це така річ, яку ми повинні самі виховувати в собі працею. Це означає, що дію потрібно повторювати і повторювати до тих пір, поки вона не стане частиною нашої особистості. Це легко сказати, але вся проблема полягає в тому, де знайти для цього сили. Дуже багато людей висловлюють бажання чогось досягти, але їх наміри лишаються невиконаними. Почавши якусь справу, вони не доводять її до кінця і не прикладають для цього достатньо зусиль. Вам теж, напевно, знайомий такий сорт людей. Лише деякі із завзятістю і наполегливістю доходять до наміченої цілі. Друзі, а до яких людей відноситесь ви? Напишіть в коментарях, чи вдається вам досягти наміченої цілі. Про яку б діяльність не йшла мова, шлях до успіху складається лише в тому, щоб довести свої задуми до кінця. На це здатний кожен. Все залежить лише від волі. Будь-яке досягнення – це продукт енергії і терпіння. А ці якості так само піддаються тренуванню, як і будь-які інші здібності. Дітей потрібно виховувати в дусі цієї ідеї. Іначе як можливо чогось добитися у житті? Ми повинні ясно усвідомлювати це. З самого початку життєвого шляху долю людини виявляють наполегливість і терпіння. Чому? Якщо ми не кидаємо справу на півшляху і продовжуємо прикладати зусилля для досягнення цілі, тоді зростає і терпіння, а воно, в свою чергу, сприяє розвитку здібностей. В результаті людині працюється набагато легше, так як одночасно з працею відновлюється його енергія і витривалість. Якщо в людини не вистачає терпіння і вона зупиняється на півшляху, потім знову починає і знову зупиняється і так далі, до нескінченності, то від такого повторення користі не буде. Ця людина ніколи не зможе подолати труднощі. Зрештою, вона просто припинить усілякі спроби, так як визнає їх безкорисними і безнадійними. Багато бід молоді беруть свій початок саме з цього підходу до справи. Тут є підходяща аналогія з деревом. Як тільки з'явилося насіння здібності, про нього треба ретельно і терпляче турбуватися.
Зрештою, з'являється паросток, його талант. Його потрібно розвивати і підтримувати до тих пір, поки він не пустить міцне коріння в особистості. Якщо людина змогла завершити весь цей процес до самого кінця, вона стає володарем безцінного скарбу. Прийняти рішення і жити відповідно до нього – це означає жити з надією. Дійшовши до Великої гори, ви не в змозі одним махом піднятись на її вершину. До цілі треба просуватися шаг за шагом. На шляху зустрінуться труднощі й перепони, але не буде ні розчарувань, ні відчаю, якщо ви впевнено рухаєтесь вперед. Тільки не поспішайте. Це основне правило. Без зупинок, але й без поспіху. Рухайтесь вперед, шаг за шагом. Для виховання таланту потрібне безмежне терпіння, величезна витривалість і інтуїція або шосте почуття. Сузукі народився в Нагое у 1898 році в родині Масакіті Сузукі, засновника найбільшої скрипкової фабрики в світі. У 1888 році, після ряду невдач, батько Сузукі створив свою першу скрипку. Як наслідок, після цього була заснована скрипкова фабрика. Сініті працював на фабриці свого батька. Після того, як Сініті повертався з роботи на фабриці, в ті часи він багато грався із сусідськими дітьми, а також із своїми братами і сестрами. Саме тоді в нього з'явилися думки про виховання талантів, які згодом стали справою всього його життя. Девізом в його училищі в Нагое були слова «Спочатку характер, а потім здібності». Цей принцип був записаний в його серці і висвітлював весь його життєвий шлях. Вчені, артисти, бізнесмени, політики зможуть досягти успіху, лише ставши справжніми людьми, виробивши у собі характер і особистість. Сузукі завжди цікавило запитання, що таке справжнє мистецтво. Для того, щоб з'ясувати це, він грав на скрипці. Коли йому виповнилось 21 рік, він відправився в Токіо вивчати ази гри на скрипці. Потім по проханню і вказівці принца Токугави поїхав вчитися до Німеччини, в Берлін. Там він 3 місяці поспіль ходив на концерти і слухав всіх, від всесвітньо відомих виконавців до починаючих молодих музикантів. Так він шукав собі вчителя, про якого міг би з повним правом сказати «Я хочу, щоб він був моїм вчителем». Одного разу він попав на концерт квартету Клінглера. Музика, яку вони виконували, зачарувала Сузукі своєю красою і тронула душу. Його також вразили зіграність і техніка виконання. Сузукі написав листа Клінглеру «Будь ласка, візьміть мене до себе учнем». Клінглер погодився. Клінглер навчив Сузукі розбиратися в суті мистецтва і розуміти музику. В цей час Сузукі також познайомився і потоваришував з всесвітньо відомим вченим Ейнштейном. Ейнштейн часто запрошував Сузукі на концерти. Вони разом їх відвідували. Ейнштейн був визнаним віртуозом-скрипалем. Він ніде не з'являвся без своєї скрипки. Він з блиском виконував свою улюблену річ – чакону Баха. Сузукі вражався його віртуозності і казав, що в порівнянні з грою Ейнштейна його гра виглядала блідою. Хоча Ейнштейн не вів із Сузукі довгих бесід про музику, він постійно демонстрував йому, яку користь вивчення музики може дати для особистості. Не тільки Ейнштейн, але й всі в його тісному колі спілкування були видатними людьми у своїх сферах діяльності. Всі вони любили мистецтво і відрізнялись неймовірною скромністю і добротою. Гармонія. Щоб її досягти, одна людина постійно повинна поступатися іншій. І чемність його проявляється тим більше, чим частіше він поступається замість того,
щоб примушувати робити це інших. Іншим шляхом до гармонії не прийдеш. Все це Сузукі засвоїв, спілкуючись з Ейнштейном і його друзями, які збирались в його домі, щоб поспілкуватись і помузикувати. Мета методики виховання талантів полягає не в тому, щоб зробити з них професійних музикантів, а в тому, щоб розвинути їх почуття, які вони могли проявити в будь-якій сфері діяльності. Ейнштейну було 16 років, коли йому в голову прийшла ідея, яка згодом здійснила революцію в світі фізики. І він сам казав, що ця думка прийшла до нього інтуїтивно, а рухаючою силою інтуїції була музика. Батьки віддали Ейнштейна вчитися грі на скрипці, коли йому було 6 років. І він казав: «Моє нове відкриття стало результатом музичного сприйняття». Сузукі шукав сенс мистецтва в музиці. І саме через музику знайшов справу і мету свого життя. Він намагався розкрити його таємницю і дійшов до висновку, що якщо людина хоче досягти висот у мистецтві, вона повинна перш за все удосконалювати себе як особистість. І тоді проявляється його загальна людська цінність. Вона буде в усьому, що вона робить, в тому числі і в мистецтві. Мистецтво – це вираз усієї особистості людини. З одного боку, Сузукі постійно слухав гру кращих виконавців, а з іншого на нього впливали скромність, високий інтелект і гуманізм Ейнштейна і його друзів. Саме з їх допомогою Сузукі дістався до своєї мети і зрозумів суть мистецтва. Далі все залежало тільки від нього. Йому лишалося тільки вдосконалювати себе самого. Що таке життя? Це завжди пошуки щастя. Лише небагато людей живуть у пошуках мудрості і знань. Коли людство створило мову і писемність, разом із ними виникла і піднесена культура музики. Це та сама мова, але стояча вище букв і слів. Це живе і містичне мистецтво. Тут вступають в силу емоції. Бах, Моцарт, Бетховен – всі вони відчутно живуть у своїй музиці і спілкуються з нами, очищуючи і вдосконалюючи нас, викликаючи в нас радість і піднесені емоції. Природа дає кожній людині потенціал для життя. Ця життєва сила стоїть вище людського інтелекту. Людське серце, почуття, інтелект, поступки і навіть функціонування внутрішніх органів і нервів – все це прояви життєвої сили. Ми не повинні забувати, що людина – це втілення життєвої сили і що саме вона визначає все її життя. Саме тому виховання талантів повинно бути направлене на визволення цієї життєвої сили. Чому всі діти мають чудову здібність без зусиль опановувати рідну мову? В цьому і ховається секрет виховання всіх людських здібностей. Звичайна школа щосили намагається навчити, але не досягає в цьому успіху. Очевидно, вона користується неправильною методикою. Основний наголос школа робить на інформування і інструктурування, а внутрішнє життя і розвиток дитини при цьому ігноруються. До сих пір ще не проводились детальні дослідження, як добуваються здібності. Школа вкладає в це поняття тільки навчання і інструктурування, забуваючи про їх справжнє значення. Навіть в початковій школі дітям лише повідомляють про якісь знання, інформують про певні речі, а потім проводять тест за тестом, щоб з'ясувати, скільки із всього цього вони запам'ятали. На підставі цих тестів робляться далеко ідучі висновки. Дитина володіє високими здібностями. Дитина потребує додаткових занять. Дитина не здібна до навчання. Дітей не можна класифікувати на основі тестів. Тести служать лише для того, щоб оприділити,
що дитина засвоїла чи не засвоїла із викладеного для неї матеріала. Всі контрольні роботи відповідають тільки на запитання, які проблеми дитина не зрозуміла. Тобто, насправді, за ними можна судити скоріше про здібності вчителя, а не учня. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені в коментарях. Навіть у сучасній школі на підставі тестів оцінюється тільки учень. Дитину ж посилають в школу зовсім не для того, щоб на основі тестів визначити рівень його здібностей. Однак школа бачить свою головну мету, перш за все в тому, щоб розкласти по поличкам здібності учнів. Це зовсім неправильний підхід. Сузукі вважав, що школа виконала б свою основну задачу, навіть якщо б на протязі всіх років навчання виховувала в дітях одне головне вміння. Навіть якби дитину день за днем переконували, що він має проявляти доброту і увагу до оточуючих у повсякденному житті, в школі, у спілкуванні з друзями, в родині, наскільки б щасливіше стало б наше суспільство. Однак сьогодні все виховання зводиться тільки до однієї прописної істини – будь ввічливим. В світі повно інтелектуалів, які знають, що до людей потрібно ставитись з ввічливістю, але на ділі проявляють холодний егоїзм. Сузукі казав, що якби його воля, він би повністю змінив всю систему освіти, щоб вона не тільки давала дітям знання, але й виховувала їх в повному сенсі цього слова, розкривала людський потенціал, ґрунтуючись на природньому розвитку дитини. Саме тому він прикладав стільки зусиль для розповсюдження методики виховання талантів. Тільки від виховання залежить, ким стане та чи інша дитина. Він молився про те, щоб всі діти в світі стали щасливими людьми, володіючими видатними здібностями. І він прикладав всі свої сили, щоб ці мрії стали дійсністю. Так як був впевнений, що всі діти народжуються з невичерпним потенціалом. Багато людей часто думають, добре б зробити те чи інше. Це трапляється з кожним із нас, але зазвичай на цьому все і скінчується. Лише мало хто вміє перетворювати свої бажання в дійсність. Немає ніякої заслуги в тому, щоб тільки міркувати про свої справи. Результат від цього точно такий, якщо не думати про будь-що зовсім. Значення мають тільки реальні вчинки, і з цим я також повністю погоджуюсь. А як ви думаєте, друзі, пишіть в коментарях. Чому деякі люди тільки думають, але нічого не роблять? Чому в них немає сили втілити в життя задумане? Розмірковуючи, але не роблячи, ми втрачаємо свій шанс. Вже в дитинстві нам часто доводиться слухати від батьків вказівки, що нам потрібно робити. В результаті у нас народжується дух протиріччя, і ми при кожній нагоді уникаємо нав'язаних нам дій. Ця звичка стає підсвідомою, і ми зрештою втрачаємо здібність миттєво приступати до праці, навіть якщо вона нам самим здається необхідною. Ми розуміємо, що зробити це треба, але заважає звичка. За рахунок цього люди багато втрачають у житті. Якщо люди не можуть миттєво перетворювати свої плани в життя, вони ніколи не зможуть досягнути поставленої мети. Навіть мілкі справи потрібно не відкладати, а зараз же виконувати. Дуже важливо розвинути в собі таку звичку. Якщо ви відкладаєте щось на потім, то ви ніколи цього не зробите, бо потім з'являються інші справи. Звичка до миттєвої дії – це саме необхідне вміння, яке потрібно розвинути в собі. Успіх або невдача в житті залежить тільки від цього. Потрібно, щоб звичка втілювати свої думки в дію стала вашою другою натурою. І почати потрібно прямо сьогодні. Звісно, це легше сказати, ніж зробити. Але чим частіше ви будете так чинити, тим сильніше стане ця звичка. Якщо ви знаєте, що потрібно зробити, але не робите, то просто проявляєте свою особисту слабкість. Знання – це лише знання. І його не потрібно плутати зі здібностями і навичками.
Є немало людей, які знають дуже багато про бейсбол і добре в ньому розбираються. Але у глядача ніколи не буде тих навичок, вміння і фізичної координації, як у досвідченого ігрока. Сучасне суспільство не може бути побудоване людьми, які тільки думають про те, як зробити ту чи іншу роботу. Нам потрібні люди з навичками досвідчених бейсболістів. Вчинок невіддільний від думки. Якщо люди вміють правильно міркувати, то в них вже є необхідні здібності. Чим освіченіша людина, тим вища його здібність мислити конструктивно. Неможливо вдосконалюватись, якщо ви не можете подумки контролювати свою поведінку. Стверджують, що у розумі щастя, але, на жаль, горе від розуму. Чому? Тому що думка без самокорекції так і лишається думкою. Якщо думка не підкріплюється справою, то людині набридають безкорисні міркування, і вона припиняє думати. Самоконтроль, що не супроводжується змінами у собі, подібний до думки, не підкріпленої справою. Виховання самого себе – це виключно складна річ. Якщо ця здібність у вас не розвинена, то контроль над собою, який повинен освітлювати вам шлях вдосконалення, губиться в порожню. Думку потрібно культивувати шляхом самокорекції. Яким чином цього досягти? Стосовно до музики, Сузукі прийшов до певних висновків. Наприклад, як Сузукі вчив дитину, позбавлену музичного слуху. Більшість дітей, яким ведмідь на вухо наступив, не можуть чисто заспівати перші 4 ноти гами – до, ре, мі, фа. Коли вони доходять до півтонового переходу фа, вони зазвичай співають цю ноту трохи вище, чим потрібно. Тобто вони вже набули звичку відтворювати звук фа неправильно. Цю попередньо закладену в дітях помилку, як вияснив Сузукі, виправити неможливо. Що ж тоді можна зробити? Він виявив, що можна навчити їх новій ноті фа. Якщо вони завчили неправильне відтворення ноти фа, прослухавши її 5000 разів, то потрібно навчити їх правильному фа, змусивши прослухати її 6 або 7 тисяч разів. На початку ніякого результату не видно, але коли дитина прослухає правильну ноту 3, 4, 5, 6 тисяч разів, то правильне фа, прослухане 6 тисяч раз, починає перевалювати над неправильним, почутим всього 5 тисяч раз. У дитини розвивається нова функція. Тепер успіх в наших руках. Так само, як Шульзі легше використовувати ліву руку, чим праву, будь-яка дитина воліє робити те, що в неї виходить якнайкраще. Правильний звук фа стає для дитини більш звичним і природним. І врешті-решт він починає співати його як потрібно. Зрештою, у дитини з'являється музичний слух. Для того, щоб перевчити таким чином 6-річну дитину, потрібно 6 або 7 місяців. В даному випадку неправильна звичка змінюється на правильну. Давайте тепер повернемось до питання перетворення задумів у дійсність. Як ви вже напевно здогадались, щоб думка була продуктивною, вона повинна миттєво супроводжуватись відповідною дією, щоб отримати нову звичку, яка буде більш вірною, ніж сформована раніше. Якщо цього не зробити, то будь-який самоконтроль принесе не більше користі, ніж гола думка. Про що б не йшла думка, прогресу можна досягнути тільки шляхом отримання нових навичок. А для цього недостатньо тільки думати. Навичка отримується тільки в результаті постійних повторень. Це золоте правило ви можете застосовувати до себе прямо зараз. Все, що ви хочете зробити, навіть саму дрібницю, потрібно робити миттєво. Беріться за справу одразу ж і без тіні сумніву. Якщо це стане вашою внутрішньою потребою, то неможливе стане можливим. І багато дверей, які раніше для вас були зачинені, відчиняться. Програма навчання у школі виховання талантів відрізняється від програми звичайного дитячого садка. Вона направлена на те, щоб діти виросли талановитими.
Їм прищеплюються основні якості, які допоможуть їм отримати в майбутньому необхідні здібності. Саме головне у програмі підготовки – це розвиток пам'яті. Здібність запам'ятовувати – одне із самих головних життєвих умінь, яке необхідно в собі виховувати. Дайсетсу Сузукі у своїй книзі «Що таке дзен» пише: «Однією з відмінних рис людського життя є досвід. Досвід накопичується лише в тому випадку, якщо людина здібна пам'ятати. Пам'ять – це виключно цінна річ. Людина може будувати висновки і створювати нові ідеї тільки на базі відомостей, накопичених в його пам'яті. Лише при наявності пам'яті можливо говорити про досвід. А якщо є досвід, то перед людиною відкривається безліч шляхів для розвитку. Якщо мається база пам'яті, то присутній і досвід. А якщо є досвід, то людина володіє мисленням. Таким чином ви бачите, наскільки важлива пам'ять. При належному тренуванні вона може покращуватись, а час на запам'ятовування тих чи інших відомостей стає коротшим. Врешті-решт, ви приходите до того, що запам'ятовуєте все з першого разу. А вивчивши щось одного разу, ви вже не забуваєте цього ніколи. Пам'ять при правильному тренуванні можливо розвинути у кожної людини. Гарні успіхи у одних дітей у школі пояснюються лише тим, що пам'ять у них розвинута краще, ніж у інших, а неуспішність викликана лише тим, що у учнів недостатньо тренована пам'ять. Головне, однак, полягає в тому, що потенціал у всіх дітей однаковий. Сузукі казав, що в першу чергу треба вчити не дітей, а їх батьків. Бо хоча в школу Сузукі приймають зовсім маленьких дітей, їм не одразу дають до рук скрипку. Спочатку навчають маму заграти простеньку п'єсу, щоб вона могла вчити дитину в домашніх умовах. Що ж стосується дитини, то спочатку йому дають послухати запис твору, який він буде вчити. Основне місце навчання дитини – це родина. Тому, щоб у дитини спочатку була правильна осанка і постановка руки, цьому треба спочатку навчити батьків. Від цього залежить все подальше навчання. Поки хтось з батьків не засвоїть простих речей на скрипці, діти взагалі не беруть до рук скрипки. Це дуже важливий принцип, оскільки, як би батьки не хотіли, щоб їхня дитина навчилася грати, діти в 3-4 роки не відчувають в цьому потреби. Основний задум полягає в тому, щоб дитина, дивлячись на батьків, сама сказала «я теж так хочу». Тому перший твір, який заграє дитина, спочатку програється йому в запису, а в класі він тільки спостерігає, як грають на скрипці інші діти і його мама. Тим самим для дитини створюється підходяще середовище, а мама тим часом грає на скрипочці і вдома, і в класі. Дуже швидко це призводить до того, що дитина каже мамі «я теж хочу грати». Звуки інструменту і мелодія йому вже знайомі. Оскільки він бачить, як радіють другі діти, граючи на скрипці, йому теж хочеться приєднатись до цього свята. Таким чином, нам вдається пробудити в ньому бажання. Як тільки склалась подібна ситуація, починається навчання. Спершу батьки запитують дитину: «Ти теж хочеш навчитися грати на скрипці?» Відповідь завжди буває позитивна. «Ти будеш наполегливо займатись?» «Так, добре, наступного разу ми попросимо вчителя, щоб він дозволив тобі пограти теж». Цей метод завжди приносить успіх. З яким трепетом приходить дитина на перший урок? І з якою радістю він кричить після його закінчення: «Я теж грав! Мені тепер дозволено грати з другими дітьми». Батьки, які добре розуміють дітей, стають для нас чудовими помічниками. Заняття діляться на індивідуальні і групові. В тому випадку, коли батьки погано розбираються в психології дітей, вони вважають, що вони платять тільки за індивідуальні заняття, а групові заняття є відпочинком.
Тому вони строго слідкують за тим, щоб дитина була присутня на індивідуальних заняттях і не звертають уваги на групові. Однак насправді дітям більш за все подобаються групові заняття. Там у них є можливість пограти з дітьми, які вже чомусь навчились. Цей вплив має велике значення на їх навчання. Саме тут і виховується талант. Коли батьки жаліються, що їхня дитина не хоче займатися вдома, це стається тому, що вони не бажають зрозуміти психологію дитини, яка вважає, що скрипка – це іграшка. Такі батьки не хочуть платити гроші тільки за те, щоб їх дитина розважалася. Іншими словами, вони підходять до виховання з комерційними мірками. А це сильно відвертає дитину від навчання. Починати будь-яке навчання потрібно з гри. А виникаючи при цьому радісний настрій, сам поведе дитину у потрібному напрямку. В цьому і полягає методика Сузукі. Наряду з дітьми, які не люблять займатися вдома, є чимало і таких, для яких вправи на скрипці завдяки мудрому керуванню батьків стають природньою частиною повсякденного життя. Постійні і довготривалі вправи по потрібній методиці призводять до появи здібностей. Якщо строго притримуватись цього принципу, то необхідні навички обов'язково з'являться. При порівнянні дитини, яка займається 5 хвилин на день, і з тою, яка займається по 3 години на день, різниця буде дуже відчутна, навіть якщо вони кожен день займаються на скрипці. При недостатній роботі навичка не формується. Тільки прикладні зусилля ведуть до успіху. Виключень не буває. Якщо дитина, яка займається по 5 хвилин в день, захоче повторити результат тої, яка займається по 3 години, то їй знадобиться для цього 9 років. Те, що один робить за 3 місяці, другий подолає тільки за 9 років. І по-іншому бути не може. Часто доводиться чути, але ж я займався цілих 5 років. Але це нічого не значить. Все залежить від того, скільки годин ви працювали кожен день. Так, ви могли витратити на якусь справу 5 років, але 5 хвилин в день значить в цьому випадку всього лише 150 годин. Тоді вам потрібно сказати: я займався 150 годин, але ніякого прогресу немає. В цьому вже є якийсь сенс. І немає нічого дивного в тому, що успіх так і не прийшов. Глупо жалітися на відсутність таланту, якщо ви самі поклали його на верхню полицю. Розвиток здібностей іде поступово і покроково. В цьому можна бути абсолютно впевненим. Люди досконало освоюють або правильні навички, в цьому випадку ми говоримо про талант, або неправильні і неприйнятні. І це ми називаємо відсутністю таланту. Все залежить тільки від того, що ми самі вибираємо для себе. Чим більше ми будемо тренуватися у вибраному напрямку, тим краще. Будь-які здібності можна розвинути в кожній людині. При наявності 2 складових – практики і практики в потрібному напрямку. Саме перша річ, яку діти вчаться грати – це твінкл. Багато разів, прослухавши цей запис вдома, діти потім вчаться грати її самі. Коли в результаті довготривалих вправ діти освоюють мелодію, їм говорять: а тепер ми будемо вчитися грати її красиво. Це дуже важливий крок, направлений на досягнення якості гри. Починається трудна робота по вдосконаленню звука, плавності рухів смичка, охайності і точності. Ось так на основі простого твору розвиваються музичні здібності. І кожна, без виключення дитина, зрештою вчиться виконувати цю річ досконало. Поступово покращується якість звука. Рухи стають вільними і витонченими. Діти стають музикантами, в них зароджується талант. Сузукі твердо вірив, що кожна дитина може досягти великих висот в музиці. Щоб з'ясувати, наскільки прочно діти засвоїли навички, Сузукі грав з ними у різноманітні ігри. Наприклад, гра «Скільки у вас ніг?».
Коли діти легко і вільно починають виконувати варіації на тему Twinkle, можна сказати їм: «Зараз ми з вами зіграємо». Я прошу вас відповідати на мої запитання, не припиняючи музики. Продовжуйте грати і відповідайте мені, скільки у вас ніг. Діти дійсно сприймають це як гру і радісно кричать у весь голос: «2!». Якщо їм вдається це зробити, не порушуючи ритму і мелодії, то можна рахувати, що навички міцно укоренилися в них і стали їхньою другою натурою. Якщо серед дітей трапляється дитина з недостатньо засвоєними навичками, то вона або так зосереджується на мелодії, що не відповідає на запитання, або відповідає, але припиняє при цьому грати. Сузукі задавав безліч запитань, а діти відповідали, не припиняючи грати. І посміхались при цьому увесь рот. Цього може досягнути кожна дитина без виключення. Адже ми можемо виконувати різноманітні дії, одночасно говорячи по-українськи. Тому що мова – це наша друга натура. Те ж саме і з музикою. Існує декілька видів тестових ігор. Сузукі часто користується ними, щоб перевірити, якого прогресу досягли його юні слухачі. Ці ігри можна проводити в групах по 10-15 чоловік, а якщо дозволяє приміщення, то із 40 із 50 дітьми одночасно. Одна з них полягає в тому, що я з пустими руками без скрипки і смичка, тільки жестами, показую початок п'єси. А потім говорю: «Приготувались, почали». Уважно слідкуючи за моїми рухами, діти відгадують, про який твір іде мова. І грають його. Це вчить їх швидкості реакції, спостережливості і розвиває інтуїцію. По мірі придбання дітьми усе нових навичок ускладнюються і ігри. Вони призначені не тільки для того, щоб перевірити їх здібності, а й розвивають дітей. Коли якась навичка і життєва сила інтуїції прочно засвоюються і стають другою натурою дитини, вона виявляє, що це допомагає їй у придбанні все нових навичок у будь-якій сфері діяльності. Пройшло більше 20 років з тих пір, як була заснована дитяча скрипкова школа виховання талантів. Тепер в Японії діти 3-4 років на маленьких скрипочках зі знанням і тонким розумінням справи виконують музику Баха і Моцарта. Через цю школу пройшло вже більше 200 тисяч дітей. Нічого подібного більше нема ніде в світі. Сьогодні люди по всьому світі виявляють велику зацікавленість і з подивом спостерігають за цією методою. У 1961 році у Японію прибув віолончеліст Пабло Казальс разом із дружиною. В токійському залі Буньк-О на сцені стояли 400 дітей в віці від 5 до 12 років із маленькими скрипочками. Казальс із дружиною увійшли до зали, зустрінуті бурхливими оплесками батьків і виступавших дітей і викладачів школи виховання талантів. Маестро, побачивши 400 дітей, стоявших на сцені, був зворушений. Він помахав дітям рукою і сів. Діти почали грати Twinkle. У виконанні 400 дітей це звучало дуже гарно. Маестро із захопленням спостерігав за цим виконанням і тільки ахав. Але його захоплення зросло ще більше, коли діти спочатку заграли концерт Вівальді, а потім концерт Баха для 2 скрипок. В нього на очах з'явились сльози. Коли виступ закінчився, Сузукі підійшов до Казальса, щоб подякувати за його приїзд. Але перш ніж він встиг щонебудь сказати, Казальс поривисто обійняв його і розплакався на його плечі. Казальс був дуже вражений і сказав, що вчителі навчили дітей грати і розуміти ту музику, яка врятує Всесвіт. І що в Японії досягли не тільки високих досягнень у промисловості, науці і мистецтві, але й роблять це від всього серця. А це те, чого у першу чергу потребує людство. Сузукі й сам не очікував, що його рух набуде такого сенсаційного розмаху в Америці. Першими, хто взявся за цей проект, стали професор Кендалл
з музичного факультету коледжу Маскінгама в Огайо і професор Кліфорд Кук із коледжу Оберліна. У 1959 році Кендалл прибув до Японії з ознайомчою поїздкою і пробув у Мацумото місяць, після чого повернувся додому і опублікував методичку навчання гри на скрипці Сузукі, а також провів цілий ряд лекцій по всій Америці. Пізніше до Японії приїхав і Кук, який також об'їздив всю страну і провів чимало часу в Мацумото, займаючись дослідницькою роботою. В Америці існувала думка, що діти не захотять і не зможуть навчатися грати на скрипці по досягненню ними 8-9-річного віку. Можна уявити собі подив людей, коли вони своїми власними очами побачили 800 японських дітей, серед них були і ті, кому виповнилось лише 3-5 років, які грали складний концерт Баха для 2 скрипок. У 1964 році Сузукі разом із 19 дітьми провів турне по Америці, даючи концерти і лекції. Дітям було від 5 до 13 років. Вони провели в Америці 2 неділі, відвідали університети у 16 містах і дали 26 концертів і лекцій. Діти для цієї поїздки були відібрані не по музичним здібностям, а тільки виходячи з їхньої можливості поїхати на довготривалий час із дому. На репетиції зовсім не було часу. Дітям прийшлось зігруватись прямо на сцені, без єдиної репетиції. Кожен виступ транслювався по телебаченню. Їхнє американське турне стало сенсацією. Після концертів багато людей приходило за куліси, щоб висловити подяку. Професор по класу скрипки школи Джуліарда Іван Галамян заявив після концерту: «Це не перевершено. У дітей прекрасна підготовка, дивовижне почуття ритму і тонке розуміння музики. Граючи без диригента і без нот, діти стали живим підтвердженням правильності незвичайного методу підготовки, розробленого професором Сузукі». І хоча біля 5% учнів Сузукі роблять успішну кар'єру в музиці, Сузукі наполягає: «Я всього лише хочу виховати хороших громадян». Якщо дитина з моменту свого народження слухає гарну музику і вчиться грати сама, в ній розвиваються глибокі почуття, дисципліна і витривалість. Вона набуває добре серце. Якщо вся нація спільно візьметься за виховання дітей, то, можливо, вдасться уникнути війни. Сузукі відчував глибоку повагу і дружні почуття по відношенню до кожної людини. Особливо тепло і ніжно він ставився до маленьких дітей. Він бажав, щоб усі діти, народжені на землі, стали достойними, щасливими і талановитими людьми. Все його життя і всі його зусилля були присвячені цій цілі. На це здатна кожна дитина без виключення. У цьому і полягає суть відкриття Сузукі. Сузукі знав, що все задумане ним можливо, і вірив, що коли-небудь людство створить такий світ, в якому кожному буде зрозуміло, що у дітей мається невичерпний потенціал. Сузукі намагався застосувати свою методику виховання талантів до будь-якого виду діяльності. Він намагався відшукати керівників учбових закладів, які готові застосовувати цей метод освіти, що забезпечує високу успішність кожній дитині. Крім того, Сузукі намагався робити щонебудь, щоб допомагати дітям із затримками розумового розвитку. І переконував політиків формувати національну політику з урахуванням дитячих інтересів. Якщо світ житиме за законами, які висувають на перший план інтереси дітей, тоді мрії Сузукі не лишаться просто мріями. Це завдання виняткової важливості стоїть перед кожним мешканцем Землі. Потрібні закони, які передбачають обов'язкову турботу і навчання
кожної дитини, що народилася. Це була його сама велика мрія, коли він тільки починав роботу по програмі виховання талантів. Багато талановитих дітей не мають можливості навчатися через нестачу грошей, але багато хто не отримує належної освіти через неякісну освітню систему. Держава не повинна економити на якісному навчанні і вихованні дошкільнят. Старе японське прислів'я стверджує: який в 3 роки, такий і в 100. При цьому мається на увазі, що до 3 років характер дитини уже сформувався. Проте дитина в 3 роки знаходиться ще на тій стадії розвитку, коли тільки закладається його особистість та таланти. Це саме той критичний вік, коли легко можна нанести шкоду його характеру і здібностям. Саме в цей час потрібен особливо делікатний підхід до її навчання, і держава повинна розуміти необхідність довгострокових проєктів в цій сфері для майбутнього країни. Сузукі вважав, що ми всі народжуємося з однаково високим потенціалом, і при деяких зусиллях можемо стати визначними, здібними і талановитими людьми. Друзі, весь цей матеріал я взяла з книги «Вирощені з любов'ю» Сініці Сузукі і переклала на українську мову. Особисто мені дуже близькі його цінності, тому я вирішила поділитися ними із вами. Напишіть в коментарях, що відгукнулося вам найбільше. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках.